ДТП на Келицькій. 18-річний хлопець потрапив під колеса автомобіля просто на пішохідному переході. Водійка проігнорувала червоний сигнал світлофора. Яке покарання загрожує жінці та який стан потерпілого, розповімо далі у сюжеті. У вечірню пору на перехресті вулиць Келицької та Шевченка сталося ДТП просто на пішохідному переході. Водійка автомобіля «Шкода» вчинила наїзд на хлопця, який йшов на свій зелений сигнал світлофора. Я стояла, чекала трамвая, він йшов на зелений світ, він летів швидко на тормоза і все одно збив хлопця. З численними травмами 18-річного потерпілого з місця аварії доставлено до міської лікарні. На горе-водійку слідчим відділом поліції відкрито кримінальне провадження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження по частині 1 статті 286, це порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування людини. Таке правопорушення карається обмеженням волі терміном до 3 років. В рамках цього провадження буде призначено ряд експертиз, також слідчі опрацьовують відео з камер нагляду, саме в тому місці є камери відеоспостереження, зафіксували момент ДТП. Наразі правоохоронними органами ведуться слідчі дії. Лікування потерпілий продовжить амбулаторно. Софія Матвіюк, телеканал Вінниччина.